Всім привіт! Нещодавно відео вдачно було протестовано блишняк-бух на судаках. Доробив форму пелюстка в цій блишні. Гра стала більш стабільна на сильній течії і розловили її гарною щукою. Розмічаємо заготовки по шаблону. На листі латуні 1,5 мм. Вирізаємо. Також відрізаємо кутики. Доводимо на наждачному папері. Заготовки зашкурив 800-тим наждачним папером. Зараз будемо робити луску на них. Ось зробив таку приспособу. Із алюмінія вирізав по шаблону, трохи його розширивши місце, посадив на такі петлі із гвоздя, а сюди приклеїв сіточку на двохсторонній скотч, а зверху зафіксував армованим. От таку сітку поставив. Ось таку сітку поставив. Купував її в магазині для рукоділля. І повинно в нас вийти ось так. Така красота. Ці заготовки у мене по 1,5 мм, а це латунька 2,5 на чащі блешні. Чесно сказати, є підозра, що мій пуансон продавить таку заготовку. Думаю, пластик може не справитись. Грунтую. Пережимаю. Ставимо на скотч. Перевертаю заготовки. І на зворотню сторону клею шматочок двохстороннього скотчу. Знімаю захисну плівку. Далі мені знадобиться розчин хлорного заліза. По ширині коробки, так щоб влізло в неї, вирізав шматочок пенопласту. Клеїмо наші заготовки на неї. Все, тепер заготовки наші міцно держаться. Поміщаємо в коробку в розчин на годинку. Дощ почався. І так, годинка прийшла. Достаємо. І ацетоном знімаємо ґрунт.
Ось так у нас вийшло. Зроблю пелюсток із старого шаблону, але трохи по новому розміру. Ось робочий варіант нового пелюстка. З ним блишня себе веде більш стабільно. Переставляємо по центру і обводимо. Вирізаємо, шліфуємо і правимо наждачним папером. Далі нам знадобиться хімічна поліровка і хімічне сріблення. Посилання, де придбати такі пробники по 100 мл, залишу в описі. Процедура дуже проста. Поміщаємо наші заготовки на 1-2 хвилини максимум. Спочатку в поліровку, а потім також в сріблення. Після поліровки треба буде ще промити в проточній воді. Обов'язково рухати треба заготовки. Процес іде. І так хвилинку. Промиваємо. В воді промив, руками не трогаю. Так відполірувало нам. Так, це закрутимо. І тепер наші заготовки поміщаємо. Також рухаючи приблизно 1-2 хвилини. Готово. До речі, ціни на цей електролит ще старі. Якщо хто думав прикупити, зараз саме час. Вже клас вийшло. І так, є дві заготовки, одна 1,5 мм, а друга 2,5. Попробуємо зараз, чи справиться понсон. Я маю на увазі на 2,5 мм. Цей то точно справиться. Так, чешуйкою. Так, чешуйкою донизу. Готова блешня.
Ну що ж, тебе пробуємо 2,5 мм. Угу. Не вийшло. Так що чащу блешню треба робити або з двох коронок, або робити матрицю із металу. Якось так. Припаяю вертлюжок. Блешні лакую міцним лаком. Ось таким. І також пелюстки. Все, блешні полаковані. За кадром зробив трійники з пір'ям. На блешню одягаю 2 завідних кільця. Пелюсток оснастив на верхнє завідне кільце. Ось так виглядає блешня в зборі. Блешня Буг робиться дещо складніше, ніж блешня Україночка. Ну це у нас чисто на щуку. А це на судака. Судак жерех сом. Також блешня Україночка вийшла в новому кольорі. Ось такому. Біло-червоний. Блешні додавив на моїй сторінці в Оліексі. Посилання залишу в описі. Посилання на електролит для сріблення також залишу в описі під відео. Класна річ. Якщо відео сподобалось і було корисним, підтримайте лайком. Дякую за перегляд. До зустрічі.